Раніше Катя була непосидющою, любила малювати, здобувала професію кравця та пробувала себе як візажист-перукар. Хвороба розділила її життя на до і після. Діагноз синдром Гієне-Барре прозвучав як вирок. Це рідкісний недуг. В Дубно, де живе дівчина, за останні 20 років зафіксували лише два таких випадки. Я ніколи не думала, що я такою лежати буду. Ніколи в житті. Хоча був такий страх стати інвалідом, бо це страшно. Чи втратити зір, там, слух, чи здатність ходити, так як я. По-моєму, це саме страшне. Півтора року, як Катя прикута до ліжка. Самостійно вона не може зробити елементарних речей. Розчесатися, повернутися на бік, взяти в руки олівець та навіть перегорнути сторінку книжки. Усе сталося раптово. І в один момент Катя встала, проснулася, в неї не працює ліва рука зовсім. І навіть елементарно. Якщо раніше мені хватило тільки чуть підштовхнути, щоб вона сіла, я тепер мушу її витягувати, щоб вона сіла, і мушу просто-напросто витягувати на себе. Вже більше року Катя – інвалід першої групи. Не так давно у неї з'явилися ще й розлади дихання. Дівчині терміново необхідно пройти два курси лікування імуноглобуліном. Тільки після цього, твердять лікарі, можна розпочинати реабілітацію. Препарати коштують 266 тисяч гривень. Таких грошей у родини немає. Їм залишається сподіватися на небайдужих людей. Хочу, щоб мої слова подяки донеслися до кожної людини, яка долучилася. Кожна гривня, кожний, хто що дав, дякуємо за ці кошти, бо без них би ми взагалі не знаю, що робили. Були великі суми. Наталя хоч і має свою сім'ю, намагається щоразу допомагати мамі, доглядати за сестрою. Родина не втрачає надію на швидке одужання Каті. Та й сама вона не впала у розпач. Я мрію, щоб моя дитина жила в першу чергу. За любу нитку хапатися буду. Нема шансів, це коли ти вже сам здасишся. Фінансово допомогти цій родині можна, переказавши гроші на рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Людмила Васюха, Ольга Шевчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».